І речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук повідомив, що уражений корабель Чорноморського флоту «Комуна» – це найстаріший корабель, який є в складі військово-морських сил будь-якої країни світу. За словами Братчука, попри розмови про те, що уражене старе корито, цей корабель активно дієвий, оскільки брав участь в операції щодо дослідження місця ураження крейсера «Москва». Тому, попри поважний вік цього корабля, він виконував відповідні функції, пояснив речник УДА «Південь». Я нагадаю, що комуну вразили 21 квітня у бухті Севастополя, а от призначений росіянами гауляйтер Михайло Розважаєв тоді заявив, що атаку нібито відбили. За його словами, через падіння уламків сталося невеличке таке собі займання, яке оперативненько так ліквідували вороги.